Єхидна тварина дуже незвичайна. Її кулеподібне тіло вкрите бурою шитиною та утикане жовтуватими колючками. Здалеку вона здається схожою на дикобраза, але при найближчому розгляді виявляється маса прихованих сюрпризів. Погодьтеся, вже в імені її присутнє щось неприємне, відштовхуюче, навіть отруйне – єхидна. Втім, назва ця не має нічого спільного з реальністю. Дивовижна австралійська тварина одержала своє ім'я на честь міфічної отруйної істоти Ігідни, з якою її об'єднує тільки фонетична схожість назв.